Зародження світової торгівлі або перші каравани на великому шовковому шляху. У 139 році до нашої ери китайський імператор доручив Чжань Цяню встановити зв'язки з країнами на заході Китаю. Маршрут шовкового шляху, який проходив стежками давньої України. Сюди ж, в Судак, Марко Поло прибув із свого путешествия. Валерій Бебек відвідав місто, з якого починався великий торговий маршрут, що об'єднав світ. Дивіться у програмі «Цивілізація інкогніта». Вітаю, шановне товариство. Одним із розкручених історичних брендів є великий шовковий шлях, який поєднував цивілізації Європи, Азії і Африки. Сьогодні ми будемо досліджувати історію і таємниці великого шовкового шляху, який був вражаючим культурно-цивілізаційним проєктом наших предків. У другому столітті до нашої ери китайський імператор Уді приймає рішення об'єднатися з племенем юеджів проти гунів і відправляє свого сановника Джан Цяня з дипломатичною місією. Під час подорожі у Ферганській долині Джан Цянь побачив дивовижних коней, а ще помітив, що ніхто за межами Китаю не виготовляє шовк. Добре було б вивозити китайський шовк в обмін на коней, солодкі плоди та вино, подумав він і озвучив свою думку імператору. У 139 році до нашої ери китайський імператор доручив Чжань Цяню встановити зв'язки з країнами на заході Китаю. Саме ці часи є символом розквіту великого шовкового шляху. Це початок встановлення зв'язків Китаю з Центральною Азією, Західною Азією, Єгиптом і Європою. Вперше термін «шовковий шлях» використав у 1877 році німецький історик Фердинанд Ріхгофен у своїй книзі «Китай». Великий шовковий шлях мав кілька головних маршрутів, один з яких вів з Китаю до давньої України. На певних історичних етапах роль різних маршрутів шовкового шляху була неоднаковою. На початку південні і східні маршрути грали більш важливу роль, оскільки в Центральній Азії були заворушення. Пізніше важливу роль почав відігравати північний маршрут, тобто той маршрут, що проходив через північні частини Каспійського і Чорного морів, який виводив каравани в степ. Каравани часто йшли пустелею, де на них чатувала смерть від спеки та хвороб. Скелети загиблих людей, верблюдів і коней лежали вздовж дороги. Проте каравани йшли далі. Китайський шовк цінувався в Європі вище за золото. З Близького Сходу і Центральної Азії йшли каравани до Піднебесної з вовною, а з Південної Азії везли до Європи перець, мускатний горіх, корицю. Не всі країни, включені в орбіту великого шовкового шляху, мали свої гроші. Тому купці користувалися золотими монетами Великої Романії та срібними монетами Персії і Аравії. З 10 століття з'явилися чеки. У перекладі з перської мови слово «чек» означає «документ» або «розписка». На територіях, де проходив шовковий шлях, панували різні культури. Тому купці часто користувалися послугами перекладачів з різних мов. На східних ділянках великого шовкового шляху, на мою думку, важливу роль відігравала перська мова, тому що Персія контролювала ці території протягом кількох століть. На західних ділянках домінувала грецька мова, тому що великий імператор Олександр проводив політику елінізації. Потім тюркська, а згодом латинська мова стає важливою в ході розвитку торгівлі шовкового шляху. Особливу роль у встановленні контактів між Європою і Азією відіграла імперія Олександра Македонського. Держава Тохарів була частиною імперії Олександра Македонського. Вона знаходилася на території сучасного Афганістану, Пакистану та Ірану. Китайською мовою тохари називається тася. Вони проживали в державі Бактрія на південь від Китаю. Це було процвітаюче царство, яке в 4 столітті до нашої ери, після розпаду імперії Олександра Македонського, отримало незалежність. Я вважаю, що європейська культура здійснила свій вплив на китайську культуру, і велика роль в цьому належить державі Бактрія. Як стверджує американський дослідник Артур Кемп, представники білої раси тохари прийшли до Сіньцзян-Уйгурського автономного округу з українського Подніпров'я ще всередині 6-го тисячоліття до нашої ери. Свого часу вихідці із Західної Азії захопили територію нинішньої провінції Сіньцзян.
І європейці, і іранці називають цей народ саками. Вони проживали компактно на території Південного і Західного Нагір'їв Тань-Шань, а також на північному заході Азії, у північній частині Чорного і Каспійського морів. Саки мешкали і на території сучасної України. Назва міста Саки, на думку Валерія Бебика, підтверджує факт проживання західних скіфів-саків і в Центральній та Східній Європі, і в Центральній та Західній Азії. Я так побачив насправді стільки дивовижних збігів, я би сказав, у виставках, в шляху, де я побачив, що сягає нашого сходу практично, або ж там південно-східної частини, десь біля Мелітополя, або десь туди. Потім дивлюся глечики. Вчора ми дивилися глечики і розпис на тих глечиках. Мало не трипільська культура, ну настільки яких спільних. І дівчата-китайці з Китаю, вони розповідають, що насправді цей шовковий шлях, він давав обмін і запозичення до певної міри. І воно відображалось в майстрів в тих чи інших виробах, в тих чи інших елементах культурної традиції. Я насправді дуже вражений, очевидно, є факти, про це всі знають, що китайська культура, китайська цивілізація, вона сягає багатьох тисяч років. Великий шовковий шлях починався на імперській дорозі у столиці династії Хань. В місті Сіань, древня назва Чань-Ань, більше 2000 років тому починався древній шовковий шлях. Нинішнє місто Сіань – адміністративний центр провінції Шенсі, загальне населення якої 8 мільйонів. Сіань має унікальне географічне та історичне положення, і тому це справді оригінальна провінція. Найбільшого свого розквіту шовковий шлях досягає під час правління династії Хань. В історії великого шовкового шляху було лише три короткочасних періоди, коли практично весь шовковий шлях контролювався однією державою. Тюркським каганатом у 6 столітті, імперією Чингісхана у 13 столітті та імперією Тамерлана у 14 столітті нашої ери. Велике значення для розвитку торгівлі мали географічні відкриття. Нові морські шляхи забезпечували доступ до нових ринків сировини та збуту та виводили торгівлю на світовий рівень. Історики стверджують, що великий шовковий шлях почав функціонувати понад 2000 років тому. Але мало хто знає, що великий шовковий шлях мав кілька маршрутів. Всі вони були достатньо складними для мандрівників, але морський шовковий шлях, напевно, був одним з найнебезпечніших. Попри свою небезпечність, судноплавство підписало вирок сухопутним маршрутам великого шовкового шляху. В 14-15 століттях морський шлях з Перської затоки до Китаю займав приблизно 150 днів. До того ж, один корабель перевозив стільки ж вантажів, скільки величезний караван з тисячі верблюдів та коней. Кримське місто Судак в період розквіту великого шовкового шляху було його західною столицею. Тут закінчувався караванний шлях з Китаю та Індії і починався морський шлях до Європи. На протяжении порядка 10 лет Марко Поло жив здесь со своей семьей, как раз таки на территории современного Судака, Судакской крепости. Отсюда же из Судака его отец и брат отправляли свое путешествие, и сюда же, в Судак, Марко Поло прибыл из своего путешествия второго, когда ему было 17 лет. Середньовічна Європа дізналася про багату і розвинену китайську цивілізацію з книги Марко Поло про різноманітність світу. Більше 200 років ця книга переписувалася різними мовами, а з середини 15 століття її почали видавати. Взаємне проникнення культур в доісторичну епоху дозволяє говорити про те, що шовковий шлях набагато древніший, ніж прийнято вважати. На самому початку виникнення китайської цивілізації 5000 років тому проходив процес глобалізації сільськогосподарських культур, подібний Колумбовому обміну. Доісторичний шовковий шлях – класичний канал культурних обмінів.
На думку директора Інституту археології КНР професора Ван Вея, китайська цивілізація ще 4,5 тисячі років тому подарувала світові технології виготовлення шовку та вирощення проса. Китайські археологи знайшли в провінції Ганьсу металургійну майстерню, що датується 2000-ми роками до нашої ери. В пустелі Такламакан було знайдено мумії білих людей кельтського типу, вік яких вимірюється кількома тисячоліттями. Те, що в пустелі були знайдені люди європейської зовнішністі, свідчить про те, що на території Центральної Азії були тісні зв'язки між Китаєм і європейськими країнами. В епоху існування імперії Олександра Великого здійснювалася політика елінізації. Також на території нинішнього Китаю, де проходив шовковий шлях, проживало багато корейців. Я кілька років тому опублікував свою наукову працю, де повідомив, що в пустелі була знайдена мумія зі світлим волоссям і в шапці. Це означає, що вона належала до європейської цивілізації, і що в ті часи між Європою і Китаєм були тісні контакти. Китайські джерела свідчать, що великий шовковий шлях почав функціонувати у першому столітті до нашої ери. Проте спорідненість археологічних культур Яньшао і Трипілля свідчить, що це відбулося набагато раніше. У нас є всі підстави вважати, що українська і китайська цивілізації контактували ще в 5-му тисячолітті до нашої ери. Професор Валерій Бебек припускає, що великий шовковий шлях почав функціонувати на 2000 років раніше, ніж вважається. Адже навіть на думку археологів, китайське шовкоткацтво бере початок у 6-5 тисячоліттях до нашої ери в басейні річки Янзи. Великий шовковий шлях став одним з перших глобальних культурно-цивілізаційних проєктів минулого. Він кардинально змінив світ і показав людям, що всі народи і цивілізації можуть жити в дружбі і злагоді. І нам треба зробити належні висновки з цієї мудрої думки. Привіт, Україна!